У 20-й школі місцева малеча копошиться біля 3 пластикових пляшок, на випередки заповнюючи їх монетками. Все для порятунку товаришів, яких хвороба змушує боротись за життя. Спитались батьків, а батьки якраз колекціонували ці монетки. Я спитала: тато, можна взяти ці монетки на хворих дітей? Він сказав: так, можна. Я потім принесла, закинула в бутиль, і Валентина Михайлівна сказала: молодець. Рятують у школі 3 учнів. 2 мають онкологію, ще в однієї церебральний параліч. Збирають монетки номіналом 5 та 25 копійок, які Нацбанк вивів з обігу. Ми зв'язувалися з банківськими установами, виявилося, що 4 українські банки продовжують приймати ці монети за номіналом, але єдина була вимога, щоб ми їх підготували, посортували, саме тому ми поставили різні контейнери для різних монеток, задля того, щоб потім централізовано передати. Ті кошти, які ми отримаємо, одразу будуть вислані на рахунки тих діток, тих родин, які потребують допомоги на даний момент. Щиросердна малеча так захопилась ідеєю збору, що для монет довелось привезти 2 велетенських контейнери. В них пересипають копійчаний брухт. Важкі, їх навіть зрушити досить важко. Ті, хто на дистанційному навчанні, теж не пасуть задніх. Подруги Дар'я та Іванка, щойно з'явилась вільна хвилинка, прибігли до школи зробити копійчаний внесок. Казала мамі, що потрібно дівчинці, вона в себе подивилася, я ще вдома побігала, позбирала в копілці і принесла в школу. Чутки про незвичну акцію збору монеток для порятунку життя розлетілись далеко за межі школи. І сюди почали приходити небайдужі з усього району. Жителі мікрорайону, які хочуть підтримати ініціативу, до закладу не заходять. Тут карантинні обмеження, тож можуть залишити свої копійки в холі у спеціальних контейнерах. Завершиться акція ближче до Дня Святого Миколая. В школі планують зібрати не один десяток кілограмів монет. А головне, що ініціативу 20-ї Вінницької школи підхопила 20-та з Полтави. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини телеканалу «Віта».